Кохання тривалістю у 30 років. Історію справжнього кохання миколаївцям подарували учасники 9-го театрального фестивалю «Хомелюденс», артисти Одеського академічного російського драматичного театру. Вистава «Лист очікування» поставлена заслуженим діячем культури Польщі Євгеном Лавренчуком за п'єсою сучасного драматурга Олександра Марданя. Взагалі, за п'єсами сучасного драматурга, одесита Олександра Марданя, вже поставлено 200 вистав. Вони йшли на сценічних майданчиках 15 країн світу, майже у сотні міст. Їх переведено на 9 іноземних мов. «Лист очікування» – перший драматургічний твір автора. Питання, порушені Олександром Марданем, зрозумілі і близькі молоді і людям старшого покоління. Тому в тій чи іншій інтерпретації вистава сьогодні йде у театрах Одеси, Києва, Москви і далекого зарубіжжя. Була вона і в репертуарі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Представляла, поки війна рака, вона зараз поміняла свою фамілію, вийшла замуж, але вона грала героїню в цьому спектаклі, я приїжджав на прем'єру з Миколаєва. Вот. Ну, це п'єса, вона не однодневка, раз вона йде вже 12 років. Перед очима глядача стрімко проносяться 3 десятиліття зустрічі закоханої пари Віри і Костянтина в період з 1975 по 2005 роки. Герої разом долають труднощі кінця 70-х, початку 80-х, буремних 90-х і зовсім близькі всім події 2000-х. При цьому їм вдається зберегти справжнє кохання. Феєричний режисерський задум на сцені втілює в життя блискучий акторський дует одеситів, а заслужений артист України Сергій Поляков та Марія Безчотнікова. Ну, хорошо принимали. На мой взгляд, принимали сегодня хорошо. Был очень хороший зритель, который был вместе с нами. В некоторых сценах моя героиня сильнее, чем герой, в некоторых слабее, чем он. Ну, это жизнь, так это нормально, но в этом образе мне близка сила. У передостанній день фестивалю поціновувачі театрального мистецтва зустрінуться іще з одним талановитим колективом. Ніжинський академічний український драматичний театр імені Куцюбинського подарує комедію у двох діях «Амор кохано італьяно». Павло Москальов, Артем Белібов, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини.